У домі печалі священники відправляють панахиду за загиблим в російсько-українській війні бійцем Віталієм Малюком. Чоловік загинув 5 квітня на Донеччині під час виконання бойового завдання, розповів його побратим Андрій Мельник. З Віталіком ми служили і працювали з перших днів війни. Дякую долі, що звела мене з ним, що я мав честь служити і воювати з таким козаком. Він був справжнім командиром. Він ніколи не стояв за солдатами, він йшов вперед і показував, як робити. З дому печалі траурний кортеж прямує на Миколинецьке кладовище. Тут грамоту пошани і скорботи зачитує офіцер міського територіального центру комплектування Віктор Білас. Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України головного сержанта стрілецької роти військової частини А0998 сержанта Віталія Малюка. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Поховали Віталія Малюка на алеї героїв Миколинецького кладовища. Попрощатися з бійцем прийшов його побратим на псевдо Корса. Самий молодший був, але був завжди енергійним. Тримав, я не знаю, на духу всіх. Важко говорити. Я не віриться, що його нема. Йому буде не хватати ані нам, ані нікому. Від ФАБа загинув. ФАБ прилетів. Ми від початку всі разом. Всі ці побратими, що приїхали, всі від початку разом. У Віталія Малюка залишилися батьки і сестра. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.